Нічний вибух на Молдаванці. Одноповерховий будинок на вулиці Сірова зруйнований. Постраждала 81-річна мешканка квартиру, у якій стався вибух газу. Жінку шпиталізували до першої міської лікарні. Також ушкодження отримала її донька та їй надали допомогу на місці. Крім того, вибуховою хвилею повибивало вікна у будинку навпроти. Який вигляд має місце вибуху зараз, бачили наші кореспонденти. Здесь видите? Ну, вверх, как вверх, а вот пошло оно все. Вот. И вот, что самое главное, вот, вот это. В'ячеслав показує наслідки нічного вибуху. Житло тепер непридатне до проживання. Його будинок розташований навпроти того, де все сталося, але рвонуло так, що повибивало шибки та розтрощило стіни. Разом із дружиною та дитиною чоловік мусив переїхати до батьків. Як тепер ремонтувати свій дім, люди не знають. Там от дири, взагалі дири, там йдуть, взагалі от пішли на вулицю, да, от сквозні дири. Тепер нам треба, ну, щось робити, не знаю, що навіть. Самого вибуху люди не чули. Кажуть, все відбулося дуже швидко, гучний удар, а потім одразу приїхали рятувальники та газовики. Пилі надишались, там все ввалилось моментально, все стали перевернуто, все з потолка, все, вагонка вся упала, стіна там отошла, в общем, все там розрушено, короче, на... Там, де у мене от кухня, вон там все розрушено. Нічого не чула і донька жінки, у квартирі якої стався вибух. Вікторія Шубіна каже, спершу подумала, що від дощу завалився аварійний дах. Ні взрыва, нічого я не услышала. Просто вот это у мене крыша, я вже год прошу ЖЕК, крыша тече, і вдруг вот так я сиділа за комп'ютером на кухні, і вдруг вот так вот бах, темно, і почала падати крыша на мене. И я подумала, что это из-за дождя, что на меня рухнула крыша. И в этот же момент я просто, меня удивительно, почему оно еще только на меня падает, все. Все там, я не знаю, как оно меня не убило, вот только вот это стуло мое, все остальное завалено кирпичами, балками. Вибух газу на Сірова стався о пів на 11 ночі. В епіцентрі перебувала 81-річна жінка. Її ушпиталили до місцевої лікарні. На щастя, в самому будинку обійшлося без пожежі. Донька постраждала і дивується, звідки взагалі взявся газ у квартирі. Каже, його там не мало бути. Я не можу зрозуміти, як. У мами газа я її перекрила, тому що вона старенька, полулежача, полусліпа. Я її кормила, я їй поставила газ, не газову, а електроплитку. На всякий случай, то вона не змогла її пользуватися. Я її кормила. Тобто у неї, я колонку їй зняла, у неї газа, по большому счету, вона не пользовалась. А у мене там і АГВ, і колонка, і все на моїй стороні. У нас просто два входи. И почему, как оно вот это, если бы оно у меня взорвался газ, то я бы там уже осталась. Он, у мой же угол остался целый, почему середина, я не понимаю. У причинах вибуху вже розбираються спеціалісти. Площа руйнування склала 150 метрів квадратних. Від СНС залучалось 4 одиниці техніки та 18 чоловік особового складу. Нині стан постраждалої жінки стабільний. Міські чиновники лише провели заміри зруйнованої площі. За чий кошт все відновлюватимуть, поки не повідомляють. Ксенія Сітінська, Костянтин Длужневський, 7 канал. Консула Росії в Одесі висилають з України. Все через те, що Міністерство закордонних справ оголосило представника РФ в Одесі небажаною особою для перебування на території України. Тепер консул повинен покинути територію України до кінця квітня. Таких заходів вжили у відповідь на недружні кроки проти співробітників дипломатичних установ України в РФ. Двоє людей постраждали у ДТП на Сегецькій. Попередній водій Volkswagen Caddy не надав перевагу в русі легковику Mercedes, після чого мікроавтобус за інерцією продовжив рух, виїхав на тротуар, скоїв наїзд на пішохода та врізався у дерево. З його слов, була дуже велика пробка, йде вже дощ. Он едет сюда на работу, каждый день поворачивает здесь. И когда начал совершать маневр, говорит, что человек очень быстро, на быстрой скорости ехал, он его изначально даже не видел, естественно. И начал уходить от столкновения, принимать правее, ну а тут уже, естественно, врезались, и его вынесло на бордюр.
45-річного пішохода та 73-річного водія Volkswagen шпиталізували з тяжкими тілесними ушкодженнями. Погрожував пістолетом через плач дитини. Копи затримали 34-річного чоловіка, який приклав стартовий пістолет до скроні стоматолога та погрожував спустити курок. А все через те, що почув плач своєї доньки, поки сидів у коридорі медичного закладу. За хуліганство правопорушнику загрожує до 7 років позбавлення волі. Від 100 до 400 доларів за автомобіль двох митників та брокера судитимуть за одержання хабарів на Одещині. Чоловіки вимагали в людей гроші за швидке оформлення автівок з Європи. У разі відмови правопорушники затягували процес оформлення вивезення авто на невизначений термін. Особам загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади. 2 травня в Одесі проведуть марш захисту ветеранів АТО. Про це повідомили представники волонтерських організацій міста. За їхніми словами, на Одещині проживає 15 тисяч учасників бойових дій на сході України. І головна мета активістів – не допустити повторення подій 2014 року. Ми, ветеранська спільнота Одещини, сьогодні робимо крок для підвищення рівня взаємодії та координації з метою захисту Одеси у випадку необхідності оборони України та Одеси. Почнеться 2 травня о 12-й. Колона людей крокуватиме від Соборної площі до парку Шевченка. До ходи планує долучитися більше, ніж 300 осіб. Нагадаю, 2 травня 2014 року в Одесі під час протистояння активістів Євромайдану та Антимайдану загинуло 48 осіб. 580 жителів Одеської області захворіли на COVID-19 за останню добу. Померло 12 осіб, одужало 362. Продовжують хворіти 13 594 одесита. Наразі на лікуванні в інфекційній лікарні перебувають 238 пацієнтів з коронавірусом, 37 з них у стані середньої тяжкості. У важкому 201 пацієнт, з яких 4 людини підключені до апаратів ШВЛ. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже у наступному випуску о 18-й годині. Залишайтеся з нами, неодмінно побачимось.